вітання! В студії Олександра Летинська. За народними спостереженнями, якщо червневого ранку не розкрилися білі квіточки зірочника, по обіді задощить. А от які області зможуть пересвідчитися у правдивості народних прикмет найближчої доби у середу 7 червня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарність із проясненнями на заході країни очікується у супроводі грозових дощів із помірною інтенсивністю. Температура повітря вночі 16-17, у денну пору ртутні стовпчики покажуть біля 25. На півночі термометри фіксуватимуть теж 16-17 тепла в нічну пору, а в день 29-30 градусів. Погода стоятиме малохмарна, місцями теж можливі короткочасні дощі. Так само малохмарну метеокартину прогнозують синоптики у східних регіонах. Тут переважно без опадів. Протягом ночі термічні показники будуть у межах 15-градусної позначки. У світлу пору доби тут до 30 вище нуля. 16-17 градусів очікується в нічні години у південних областях. Найвища денна температура – плюс 27-31. Ясне небо дощами відзначитися не повинне. Слабка хмарність подекуди разом з нетривалими опадами має бути в Криму. Показники на термометрах у нічну пору 16-17, у день на півострові до 26 вище нуля. У центрі синоптики завбачають теж малохмарну, але бездощову погоду. Уночі тут плюс 16, у день ртутні стовпчики сягнуть 30-градусної позначки. 175 років тому, 7 червня, на Київщині народився відомий психіатр Іван Сікорський. Він закінчив з відзнакою медичний факультет Київського університету Святого Володимира. У 30 років захистив докторську дисертацію про лімфатичні судини легень, а в 40 виступав із доповіддю про дітей тяжких у виховному відношенні у швейцарській Женеві на міжнародному з'їзді із гігієни. Працював Іван Олексійович приват-доцентом у клініці душевних хвороб при військовій медико-хірургічній академії Санкт-Петербурга. Та щойно з'явилася можливість повернутися до Альма-Матері, він, не гаючи часу, приїхав до Києва і присвятив викладацькій роботі 26 років. Науковець також заснував журнал «Питання нервово-психічної медицини і психології», лікарсько-педагогічний інститут для розумово-відсталих дітей та інститут дитячої психопатології. Іван Сікорський доводився батьком всесвітньо відомому авіаконструктору Ігорю Сікорському. І далі про погоду. Тож над столицею та областю хмаритиметься з проясненнями, місцями можливі дрібні дощі. Температура повітря в нічну пору становитиме 14-16, у день майже вдвічі більше, буде до плюс 30 градусів. Вітер південний – 50 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!